Як я долала свій страх на кафедрі пропедевтики педіатрії. Анастасія, третій курс. Я думала, що не зможу доторкнутися до маленької дитини, бо боялася їй нашкодити. Але мій викладач навчила мене робити огляд малюків вміло та лагідно. Я вважала, що розгублюся у випадку надзвичайної ситуації, якщо постраждалим буде дитина. Але тут мене навчають відпрацьовувати практичні навички до автоматизму. І мені вже не страшно. Зупинити кровотечу, видалити стороннє тіло із дихальних шляхів, надати першу допомогу новонародженому. Мені здавалося, що робити внутрішньовенні ін'єкції дуже складно. Але тут я зрозуміла, що і цю навичку я зможу опанувати.